Вітання усім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Європейські чемпіонати повертаються після міжнародної паузи. І в цьому випуску поговоримо про лондонське дербі Олександра Зінченка, чергова перевірка для «Аталанти» Руслана Малиновського. Ну і також звернемо увагу на київське «Динамо», чи зможе команда Мірча Луческу продовжити свій підйом у турнірній таблиці УПЛ. Тому, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця. Буде дуже цікаво. Не забувайте підписуватись на YouTube-канал «Футбол Хабу», ставте вподобайку цьому відео, ну і вболівайте за український футбол разом із нашими партнерами «Парімач», народжені в Україні, заряджені перемагати. «Динамо» спробує ще більше віддалитися від зони виліту і підготуватися до поєдинку Єврокубків у Лізі Європи. В п'ятому турі УПЛ кияни зіграють проти Миная. Перед паузою на матчі збірних «Динамо» здобуло першу перемогу у чемпіонаті. Кияни мінімально здолали футбольний клуб «Львів». Символічно, що забитий м'яч відбувся за участі двох головних футболістів «Динамо» в атаці. Циганков асистував, Буяльський забивав. Загалом Буяльський чи не єдиний із гравців «Динамо», який не понизив свій рівень. В новому сезоні УПЛ кияни забили 3 м'ячі і в кожному взяв участь Віталій. На рахунку півзахисника «Динамо» 2 голи та 1 результативна передача. Окрім переможного голу Львову, Буяльський також забивав і асистував в матчі проти «Зорі». Щоправда, перемога в УПЛ над Львовом не стала кінцем кризи «Динамо», бо вже у наступній грі Ліги Європи проти АЕКа відбулася чергова ганьба і поразка на Кіпрі. Можливо, міжнародна пауза піде на користь команді Луческу, і вже у жовтневих матчах ми побачимо зовсім іншу команду. Такої безпорадності у грі киян не було вже давно. Складалось враження, що гравців змушують проти їхнього бажання виходити на поле і грати у футбол. Все дійшло до того, що вболівальники киян змушені дивитися в календар на наступного суперника і гадати, а зможе це «Динамо» його перемогти, чи знову доведеться опускати голову і відводити погляд. В останні дні трансферного вікна «Динамо» підписало ще одного легіонера. До ямайця Кахіма Переса приєднався нідерландець Джастін Лонвейк. Лонвейк прийшов із данського Віборга. Нідерландець є вихованцем Академії ПСВ, але грав лише за юнацькі команди ейндховенців. Починав кар'єру на позиції атакувального центрального півзахисника. Але останнім часом у Віборзі Лонвейк грав на фланзі, переважно на правому. Лонвейку 22 роки, але назвати його результативним футболістом складно. У 60 матчах за Віборг – 8 голів і 7 результативних передач. За даними відкритих джерел, трансфер Лонвейка обійшовся «Динамо» у 1,5 мільйона євро. Цікаво те, що Лонвейк також може закрити позицію Циганкова. Чому також? Тому що правий фланг – звична роль іншого новачка Кахіма Переса, який вже встиг підняти скандал у «Динамо». Футболіст вважає, що повинен грати лише на правому фланзі, бо ліворуч не зможе розкрити весь свій потенціал. Про такий демарш з боку ямайця повідомляли після гри з АЕКом. Тільки приїхав зі Словенії, ще не зіграв жодної хвилини і вже качає права. Далі у «Динамо» хороший суперник для новачків клубу. Якщо згадувати домашній матч минулого сезону, то саме проти Миная тоді ще новачок Ерік Рамірес віддав результативну передачу і забив м'яч. Та й загалом Минай доволі зручний опонент, адже матчі проти закарпатців завершувались для «Динамо» виключно перемогами. «Аталанта» з усіх сил намагається втриматись на вершині турнірної таблиці серії А. Далі у команди Руслана Малиновського поєдинок проти кризової «Фіорентини». «Аталанта» всупереч просто усьому залишається в лідерах чемпіонату Італії. Клуб із Бергамо минулого туру переміг Рому і разом з Наполі продовжує ділити першу сходинку. Але захоплюватися фани «Аталанти» можуть виключно результатом і аж ніяк не грою. Бергамаски відверто відскочили в Римі. За 90 хвилин «Аталанта» завдала лише одного удару в площину воріт. Загалом цифри по ударах 21 проти 4 на користь Роми. Лише дивовижний Нефард завадив римлянам розбити «Аталанту». Цікаво, що після матчу Гасперіні, попри перемогу своєї команди, дуже адекватно дивився на речі і реальну силу своєї команди. Якщо ми хочемо бути серед лідерів, то маємо грати в інший футбол. Маємо бути різноманітними в атаці. Щоб перемагати, треба забивати. Моя мета – не захист і контратаки.
Але біда Аталанти в тому, що гравців під звичний для команди стиль немає, а ось для контргри якраз є. Пройшло вже чимало часу з моменту прощання із Папу Гомесом, а знайти йому заміну в клубі так і не змогли. В нинішній Аталанті просто немає художника, але є футболісти, які можуть багато працювати. На короткій дистанції функції Гомеса прибрав на себе Малиновський, але Руслану не вистачило стабільності. За короткий термін Аталанту покинуло багато ключових футболістів – Госенс, Гомес, Ілічич, Фройлер, Ромеро. Все це гравці, які створювали обличчя цієї Аталанти. Тепер бергамаски втратили свій шарм. А окрім шарму, Аталанта втратила і свої головні козирі. Команда Гасперіні зробила собі ім'я за рахунок божевільної націленості на атаку і результативності, контролі м'яча та шаленому пресингу. Але зараз всього цього немає. Аталанта 16-та в серії А за кількістю ударів, 9-та за ударами в площину, 17-та за кількістю пасів і 18-та за володінням. Ну а за активністю пресингу бергамаски тепер лише середняк чемпіонату. До ігрових проблем також варто додати і кадрові, адже незадовго до матчу проти Фіорентини різного роду ушкодження мали одразу ряд футболістів бергамасків: Мусо, Джим Сіті, Запакоста, Коуп Майнерс і Сапата. Та навіть при таких втратах місце Руслана Малиновського в старті не виглядає безальтернативним. Цього сезону українець зіграв у кожному із 7 матчів чемпіонату, але майже в половині Малиновський грав не більше 10 хвилин. І після результативного старту Руслан не забивав і не асистував вже у 5 поєдинках поспіль. Фіорентина – суперник, якого можна перемагати. Флорентійці лише в останній грі перед паузою здолали Верону і перервали свою 8-матчеву безвиграшну серію в сезоні. Крім цього, Фіорентина в поточній кампанії жахливо грає на виїзді. В 5 матчах 2 нічиї і 3 поразки. В гостях флорентійці не вигравали з 10 квітня. Перед паузою на матчі збірних італьяно втратив через травми 3 важливих футболістів – Додо, Міленковича і Кастровілі. Дербі Північного Лондона. Арсенал і Тоттенгем змагатимуться за можливість бути на чолі турнірної таблиці в АПЛ. Арсенал зміг оговтатись від невдачі у Манчестері і перед міжнародною паузою впевнено переміг Бренфорд 3-0. У Арсенала зараз 18 очок після 7 турів і перше місце в АПЛ. Для порівняння, минулого сезону лондонці набрали 17 балів лише після 10 зіграних матчів. Прогрес очевидний. Знову змушує говорити про себе Габріель Жезус. У новачка Арсенала 7 результативних дій у 7 матчах чемпіонату, 4 голи і 3 асисти. Також продовжує додавати Букайо Сака. На рахунку 21-річного вихованця Арсенала 4 результативні передачі в чемпіонаті. Більше асистів має лише Кевін Де Брейне. Гармаші у цьому сезоні вдома ще очок не втрачали. 3 гри, 3 перемоги. Загалом переможна домашня серія Арсенала в АПЛ складає вже 6 матчів поспіль. Не програє на власному полі команда Артети від 9 квітня і матчу проти Брайтона. Схожа ситуація і у Тоттенгема. Шпори також на власному полі лише перемагають. Натомість 2 втрати очок команди Конте відбулися саме в гостьових матчах АПЛ – нічиї проти Челсі і Вестгема. Інтригою залишається лише питання повернення Олександра Зінченка. Чи встигне відновитися українець і чи зіграє проти Тоттенгема? Адже з моменту свого приходу у клуб Зінченко став важливим елементом у футболі Мікеля Артети. Загалом, якщо відмінусувати ті поєдинки, які українець пропускав через травми, і брати до уваги лише матчі, де Зінченко був готовий грати, то він виходив у стартовому складі в кожному матчі чемпіонату. Окрім важливості на полі, Зінченко також доволі коштовний для Арсенала футболіст. Українець замикає топ-3 найвисокооплачуваніших гравців-лондонців. Першу сходинку займає ще один новачок і ще один екс-гравець Ман-Сіті – Жезус. Бразилець отримає майже 13,8 мільйона фунтів на рік. Зарплатня Зінченка складає 7,8 мільйонів річних, або 150 тисяч фунтів на тиждень. В складі нової команди українець заробляє майже у 8 разів більше, ніж у Ман-Сіті. У лондонському дербі є цікава особливість. Останні 10 років у цих матчах саме в АПЛ перемагають виключно господарі. Востаннє Арсенал вдома поступався Тоттенгему в поєдинку чемпіонату ще у 2010 році. Ще одне дербі в Англії. Манчестер Сіті спробує повернути собі лідерство у чемпіонаті. Для цього потрібно здолати Манчестер Юнайтед. Ман-Сіті на старті вже двічі втратив очки. Команда Гвардіоли не змогла дотиснути Астон Віллу і Ньюкасл. Але в обох цих матчах містянам просто не щастило забити більше.
Але попри це Ман-Сіті є найрезультативнішою командою чемпіонату. 23 голи в 7 матчах. Після багатьох років у Манчестері Гвардіола нарешті отримав те, чого команді так не вистачало. Результативну дев'ятку світового рівня. Ерлінг Голанд – безжальний монстр біля воріт суперника. На рахунку норвезького звіра 11 голів у 7 матчах прем'єр-ліги. А з урахуванням поєдинків Ліги чемпіонів у Голанда 14 голів в 10 поєдинках сезону. Норвежець вже на старті повторив 30-річний рекорд результативності в АПЛ, забивши 10 м'ячів у 6 поєдинках. І це лише початок. У Манчестер Юнайтед справи з бомбардирами йдуть гірше. Найрезультативніший футболіст команди Маркус Рашфорд, в якого 3 забиті м'ячі у 7 поєдинках. Досі не забивав у новому чемпіонаті Кріштіану Роналду. 6 матчів без голів. Але дебютний м'яч сезону португалець провів у Лізі Європи у ворота Шерифа. Якось важко усвідомити, що цього сезону Роналду буде основним хіба в матчах Ліги Європи. Завершення епохи. Загалом МЮ стрімко почав підійматися турнірною таблицею. Після 2 стартових поразок у чемпіонаті у команди Тенгага 4 поспіль перемоги, в тому числі над Ліверпулем та Арсеналом. Успіхи Манчестера співпали із переведенням на лаву запасних капітана клубу Гаррі Магуайра. Англієць тричі у цьому сезоні виходив у старті і тричі Манчестер програвав. Просто дивовижний шлях від лідера збірної Англії і найдорожчого захисника світу до найбільшого невдахи команди та жертви для мемів. Колись Гаррі Магуайра сприймали ось так. А зараз англієць скотився до смішного. МЮ у цій грі може покладатися на своє вміння підлаштовуватись під топ-суперника. Особливо добре це вдається в матчах проти Манчестер Юнайтед. Адже в останніх 7 поєдинках на Етіхаді 4 рази перемогу здобував Манчестер Юнайтед. Одного разу команди грали в нічию і лише двічі тріумфував Ман-Сіті. Чи зможе Аталанта Руслана Малиновського втримати лідерство в чемпіонаті Італії? Чи повернеться Олександр Зінченко на лондонське дербі проти Тоттенхема? Пишіть, друзі, свої думки в коментарях з цього приводу. Не забувайте підписатися на YouTube-канал Футбол Хаб. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео. Ну і вболівайте за український футбол разом із нашими партнерами Parimatch. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.